Справжній шедевр дерев'яної сакральної архітектури знаходиться у селі Сокирниця Хуського району. Історичні джерела вказують, що цей храм у стилі мармароської готики було збудовано у 1704 році в селі Шарваш, сьогодні село Тросник Виноградівського району. Та згодом її перевезли саме в Сокирницю. Вона була десь у вигляді невеличкої хати з високими стінами, покрита соломою. І пізніше, у 1770 році, вона була перенесена по річці Тисі, сплавами перевезена, так, по річці. Була перевезена. І вже після 1770 року вона була трохи перебудована, був добудований той бабинець, коли ми заходили до храму. Над ним була побудована вже вежа у сучасному вигляді, і в такому ж самому році була побудована дзвіниця біля цього храму. Збудована без єдиного цвяху та повністю з дуба, церква сьогодні є пам'яткою архітектури. Ця церква, так як і багато інших дерев'яних старих церков на Закарпатті, будували за особливою технологією. Фундаментом слугує цільна колода дуба. Також тут є невеличкі отвори, які робили для того, аби дерево з часом не деформувалося. Точної причини, чому церкву у свій час перевезли сюди, настоятель храму не знає, але здогадки має. А я думаю, що ті люди її подарували сюди, або, можливо, не подарували, але ці люди, можливо, десь викупили собі цю церкву від тих жителів. Чому? На той час, я думаю, громади були невеликі, але вони з часом розросталися. Тому ця церква, яка була побудована там, можливо, для тої громади прослужила там 70 років, і вона вже для них стала замалою, їм вже треба було більший храм. Під кінець Другої світової війни храм було закрито, більшість ікон пропало. Вціліли тільки два образи – Богородиці та ікона Святого Миколи. Також вдалося зберегти обрамлення намісних ікон 18-го сторіччя, царські ворота та свічники. Наразі місцеві намагаються врятувати та відновити хоча б те, що залишилось. Розуміють, без державної підтримки відновити святиню не вдасться. 2 роки тому назад відбулася реставрація ззовні цього храму. Залишилися ще деякі роботи, але, на превеликий жаль, немає відповідних коштів на сьогоднішній день. Вся реставрація відбулася за кошти держави. Державна влада виділила всі ті кошти. Ну, але чекаємо наступні, якщо буде в держави, для того, щоб зберегти і дзвіницю, і цей невеличкий ще підйобник навколо храму. Зараз йде мова про те, щоб зберегти цю пам'ятку і максимально у тому ідентичному вигляді, в якому вона була, для майбутніх поколінь, тому що це є дуже велика цінність. І вже останні роки активно ведеться і громадою села, і місцевими органами влади мова і діяльність про те, щоб зберегти і реставрувати. Цьогоріч є обласна субвенція спрямована на наш район у розмірі 249 тисяч гривень, яку плануємо ще в цьому році освоїти і вберегти дах від пошкоджень. Та цих коштів на повне відновлення не вистачить. Як розповів нам отець Павло, за оцінкою експертів, аби відновити дзвіницю та церкву, потрібно близько 5 мільйонів гривень. А от тутешній директор будинку культури Василь Орос переконаний, реставрувати її державі було б дешевше, аніж відновлювати. Зберіться двоє-троє в ім'я моє, я посеред вас. Так він зараз посеред нас, і поговоримо про сіте. Але дай Бог, щоб не пропало, бо зубити легко, а відродити тяжко. Кожен би міг зрозуміти, що він вийшов, його нянько, дідик, прадідик, можливо, з цієї церкви. Можливо, такій церкві хрестився. Місцеві хотіли б відновити тут і богослужіння, а поки ця пам'ятка архітектури відкрита для туристів та усіх охочих поближче познайомитися з мармароською готикою.